Підклав гранату керівнику, а потім і собі працівник гранітного кар'єром. Дітям селища Нового нема чим доїхати до шкіл, та олександрійці відтепер кататимуться на власній льодовій арені. Про це і не тільки. Детальніше розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Убивстві підприємця у Кропивницькому районі колишньому Долинському підозрюють його колегу. Нагадаємо, минулого четверга від вибуху гранати у селі Іванівка біля власного подвір'я загинув 64-річний керівник гранітного кар'єру. Наступного дня підлеглий загиблого біля своєї автівки теж нібито знайшов вибухівку, яку, як пізніше з'ясували правоохоронці, він сам собі і встановив. За версією слідства, таким чином він імітував замах на себе після того, як підклав гранату F1 своєму керівнику. 34-річний підозрюваний колишній сапер свою провину чоловік визнав, йому загрожує позбавлення волі строком від 10 до довічного ув'язнення. Встановлено при розслідуванні, що між вказаними особами існував тривалий конфлікт на ґрунті виконання професійних обов'язків. І в ході цього конфлікту наш підозрюваний, скажімо так, 19 числа вжив алкогольні напої, у нього виник умисел, і він заклав вибухівку. Йому оголошено підозру по статті 115 Кримінального кодексу, а також судом обрано запобіжний захід тримання під вартою терміном на 60 діб. Загинули на водоймах четверо рибалок в області. Усі події сталися в неділю. Провалилися під лід чоловіки у містах Новоукраїнка та Олександрія і селах Шишкіне Новоукраїнського району та Красносілка теперішнього Кропивницького району. Загиблим від 35 до 67 років. Ще одного чоловіка із села Кам'янка, що в Новоукраїнському районі, врятували. На кризі річки Велика Вись біля села Кам'янка Новомиргородського району під кригу провалився житель Новомиргорода. За допомогою надувного човна дістались до постраждалого, який з останніх сил тримався за крайки льоду. Витягли його з води та транспортували до берега. На березі врятованого передали медикам швидкої допомоги. Без додаткового автобуса залишилися більш як півсотні дітей селища Нового. Що транспорт, який фінансувала Кропивницька міськрада, забирати дітей більше не буде, батьки дізналися у період локдауну. Як діставалися до навчальних закладів школярі у перший день після канікул та чи повернуть дітям автобус, дізнавалася Валентина Шаповал. Сьома ранку. На кінцевій зупинці на селищі Новому вишикувалася черга з близько сотні людей. Серед них і школярі. Не дивлячись на те, що заняття розпочинаються о 8:00, діти вже займають чергу. Адже додатковий автобус, який з вересня розвозив їх до навчальних закладів, міська влада скасувала, розповідає мама двох школярів Ольга Бєльська. У нас питання до влади, як нашим дітям виїхати з селища Нового. Черга дуже велика. Зараз на перший рейс нам треба відправити близько 30 дітей. На 8-му годину прийде 9-та гімназія, там їх 35 чоловік. Скажіть, будь ласка, як нам доїжджати, добиратися? Ми б хотіли запросити нашу місцеву владу з міста, хай залишать свої посвідчення, залишать свої машини, приїдуть до нас на селище о 6-й годині ранку і постоять трошечки в черзі, коли виїхати не можна. Про те, що додаткового автобусу після локдауну вже не буде через брак фінансів, батьки дізнались тиждень тому. Ольга Бєльська каже, вони готові самі сплачувати його оренду, аби вона не була такою великою. Минулого разу в місяць три рейси обходилися міськраді 20 тисяч гривень. Зараз батьки готові сплатити 15 тисяч гривень, і ми просимо, щоб влада нам допомогла. Тобто сплатила ще 5 з міського бюджету. Нам сказали, є железний аргумент, у вас є 10-та школа. Для вирішення проблеми міська влада запропонувала батькам перевести дітей в місцеву школу, розповідає Ольга Савінова. Втім, таке рішення їх обурило, адже в обласному центрі діти навчаються в закладах з поглибленим вивченням певних предметів. У мене дитина вчився 8 років. Як мені зараз його перевести на 2-3 місяці і назад повернутися? Їх вже готують до ЗНО, 9 клас вони будуть здавати ЗНО. Їх вже підготовлюють, кожен день контроль, теж математична школа. Тим більше ми просимо тільки одне – на час карантину школьний автобус. Далі це буде наша проблема, коли будуть стоячі місця, можна добратися. 8 років у мене дитина добирався, ми не просили ніколи ні у кого. Всі діти так же їздили.
Прокоментувати ситуацію в міській раді пообіцяли завтра. А тим часом дітей до шкіл міста із селища Нового батьки відвозять самотужки. Це маршрутка «Наш папа», наших дівчаток, які навчаються в міській школі, працює на цій маршрутці. Ми попросили його для того, щоб він вивіз дітей. Обурені батьки запевняють, якщо найближчим часом ситуація з додатковим автобусом для дітей не вирішиться, вони перекриють одну з місцевих доріг. Валентина Шаповал, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. З локдауну вийшли, а кількість маршрутних таксі збільшили недостатньо. Жителі Кропивницького скаржаться, у перший день після посиленого карантину не можуть доїхати до роботи. Відтак, зранку в різних мікрорайонах міста на зупинках утворилися черги. Все через недостатню кількість громадського транспорту. Сьогодні у місті курсувала 191 маршрутка із 350. Управління розвитку та транспорту міськради зазначили, що наразі їх достатньо, адже під час локдауну людей було мало. Ми в години пік у нас не спостерігалася абсолютна картина, дуже негативна. Ми не було кого возити. Тому і випускали менше транспортних засобів. Ну, зараз зробимо коректировочки. Перевізники побачать, якщо людей більше. Локдаун виїжджали 120. Розумієте? Третина виїжджала, тому що не було кого возити. В туристичному бізнесі ажіотаж, попит на туризм під час локдауну у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зріс удвічі. Лише протягом 2 тижнів, що минуло, відпочити за кордон поїхали з півсотні клієнтів турагенції My Travel, що у Кропивницькому. Охочих подорожувати під час локдауну було навіть більше, ніж вільних турів, каже директорка туристичної агенції Марина Колісник. Найчастіше для подорожі обирали теплі країни, зокрема Єгипет, Арабські Емірати, Домінікану, Шрі-Ланку, Танзанію та Мальдіви. Вся Україна почала бронювати тури. На першому місці у нас лідирував Єгипет. Була проблема не в тому, кому тури предложити, була проблема в тому, що нету місцевого чартеру. Доходило навіть до такої ситуації, що туристи просять, ми вилітаємо через 3 чи 4 дні. Я говорю, хорошо, будемо моніторити, смотримо, що нету взагалі місцевого рейсу, все викуплено. Вони говорять, посмотрите, може бути відказний, нету. І вони говорять, ми вам даємо гроші на депозит, тільки ближайший якийсь готель чи чартер, ми одразу ж покупаємо, можете навіть без нас оговорили готелі, все. Глина здатна розвивати моторику та заспокоювати. У цьому переконалися вихованці Центру реабілітації дітей з інвалідністю. Щодня у гончарній майстерні проходить з десяток занять, мета яких – не виготовлення виробів, а терапія. Майстер-клас відвідала й Анна Гончаренко. Зриваємо її і кріплюємо. Скільки разів? 30. 30. Скільки ти вже розвивала? 30. Рахуємо далі. 4. На заняття до гончарної майстерні Євгенія Шовкун приходить уже не вперше. Дівчина вправно справляється із глиною. Відтак у своїй колекції має уже не один виріб. Глечик ми вчора зробили вже. Перед цим що ми зробили? Ми зробили тарілочку. Тарілочку ми зробили. Ще що зробили? Борщик, казанчик для борщика ми зробили. А от Софії Безверхій до вподоби ліпити з глини різні фігурки та розфарбовувати їх спеціальними фарбами. Так, а фон ми розфарбуємо жовтим. Жовтим. Заняття з гончарства проводить одна з вихователів реабілітаційного центру Оксана Кравчук. Ремеслу навчалася самостійно. Каже, для кожного з підопічних треба особливий підхід. Втім, глинотерапія підходить для діток із будь-яким діагнозом. Глинотерапія – це ж не вид мистецтва, це терапія, це лікування. Тобто мета – не зробити шедевр, а мета – полікуватися. І в кожного свої проблеми. І деяким діткам просто подобається взяти шматочок глини і просто з ним поконтактувати. Майстерня працює уже кілька місяців. Облаштували гончарну студію в реабілітаційному центрі спільно з громадською організацією «Серця матерів Кіровоградщини». Втім, через пандемію глинотерапією займаються лише юні вихованці центру. Ми планували, що тут будуть отримувати такі послуги гончарства, арт-терапії, воїни АТО, їхні сім'ї і наші діти з інвалідністю. Це мало бути спільно, щоб вони працювали всі разом. Але карантин ніс певні корективи в роботу нашої майстерні.
Займатися у майстерні діти можуть безкоштовно. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Льодова арена «Шайба» запрацювала в Олександрії. Будували її півроку. На території, окрім катка, облаштували кафе, роздягальню, пункт прокату ковзанів та громадську вбиральню. Працює ковзанка поки що в тестовому режимі. Наша журналістка Євгенія Ніколаєва вже її випробувала. Олександрієць Василь Хітрич у свої 65 впевнено стоїть на ковзанах, адже все життя присвятив спорту. Має звання кандидата у майстри, а також 40-річний тренерський досвід. Зараз готовий працювати волонтером на щойно збудованій льодовій арені, аби допомогти олександрійцям опанувати навички з ковзання. Хто не вміє кататися на коньках, дітки, дорослі, будуть волонтери приходити і будуть допомагати всіх учити. Ми зробимо ще пластики такі. Вони називаються «Підтримка фігуриста». Береться такою ручками, діти, взрослі, дітки, і на коньках потихоньку їздять. Ми зробимо пластик, і будуть дітки, і взрослі, і так учитися. Ну, щоб не впали одразу. У перспективі при льодовій арені працюватимуть два тренери – фігурного катання та хокею. Поки ж ковзанка для ковзанярів-любителів. Загалом на реалізацію проєкту ТОВ «Медонос» витратило майже 4 мільйони гривень. 1 мільйон отримали в якості допомоги на поворотній основі з міського фонду підтримки підприємництва, ще 2,5 у рамках держпрограми компенсацій «Доступні кредити». Була пластая площадка, кустарники, дерев'я. Захламленості, тому, ну і в такому разі. От за півгода, благодаря ініціативній групі, інвесторам, ну і многим, які нам допомагали, от ми за півгода зробили от такий от нам каток для Олександрії, для людей, для дітей, для оздоровлення нашої молоді. От, щоб як-то убрати немножко і дітей в зимні періоди з вулиці, а щоб займалися спортом. Ідея будівництва виникла ще 2 роки тому. Тоді міська рада надала ініціаторам в оренду приміщення колишньої 4-ї школи та спортивний майданчик. У перспективі капітальне будівництво ковзанки у центрі міста. Це переходящий проєкт. У нас проєкт є стаціонарного катка. А це ми покуди буде розроблятися технічна документація, покуди буде він строїтися, покуди ведеться в експлуатацію, пройде 2-3 роки. А за цей період виросте покоління діток, хокеїстів, фігуристів. Збудована льодова арена під куполом включає огороджену ковзанку з хокейною розміткою, роздягальню, касу, медпункт та кафе. Наразі триває дизайнерське оформлення. Передбачений прокат ковзанів. Можна використовувати і власні. Квиток для дітей коштуватиме 50 гривень за годину, для дорослих – 80. Працюватиме ковзанка щодня з 10 до 22 години. Знімальна група CBN отримала ексклюзивне право стати на лід першими. Тож, що я можу сказати? Крига міцна, ковзани зручні, не дивлячись на те, що я на них не стояла 15 років. Тож, запрошуємо всіх відвідати льодову арену в Олександрії. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Тож, поки сезон хочеш кататися, а на сьогодні це все. Більше новин ви можете знайти на нашому сайті. А далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Не перемикайте! Вітаю в ефірі прогноз погоди. 26 січня синоптики прогнозують хмарну погоду та опади. Вночі слабка ожеледь. Вітер південно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду, вночі пориви 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вночі від 1 градусу морозу до 4 градусів із позначкою плюс. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. Тиждень в Україні загалом буде вологий, а плюси плавно перейдуть у морози. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».